На подвір'ї Кам'яницької школи гуляють дітки. Щоправда, це не учні на перерві, а переселенці, які знайшли тут прихисток. Вже й з тутешніми встигли подружитися. Футбол граємо, Іллі, в телефонах. Хто вже твій друг? Розкажи про нього. Це Ваня, мій найкращий друг. Я граюся теж. Подобається тут? Так. Да. Підлітки та дорослі саме допомагають складати дрова. Кажуть, хочуть бути корисними. Помагаю всім, чим можу, всім, чим скажуть. І що кажуть, чим саме? Та ну чим. Ну я не працював, зараз ще працюю. Їм все, що скажуть, мені в радість тільки. Я не проти допомогти країні своїй. З Харкова самого, так? Да. Як у вас там ситуація? Ну, зараз не дуже добре. Іноді то ракети прилітають, то ще щось там, обстріли, ПВО, ну все як звичайно, в принципі. Ну було затишше, потім закінчилося. Ну. Понад три десятки вимушених гостей наразі проживають у Кам'яницькому опорному закладі освіти. Тут для них облаштували побут та забезпечують усім необхідним. Нам тут живеться дуже-дуже гарно і нас гарно приймають. Нас всі вважають і ми їх всіх вважаємо. Дуже хороший колектив тут. Криша над головою у нас є, кормлять нас, поя, три рази кормлять. Кормлять дуже хорошо. От. Якщо нужна яка, пожалуйста, приносять, бери. А воно вже нам і не нужно. З 26 числа пішов третій місяць. Ми тут живемо. А як у вас там ситуація? Повертатися не будете? Нема куди? Коли тут сижу і чую, як поїзд їде, серце останавливається, хочеться додому. Не можемо. От маємо ночліг, дуже нам удобно. Дуже подбала про ночліг Богданівна. Вона нам дала додаткові матраси, щоб було тепліше від стіни. От, вона дуже заботиться завжди про нас, питає, що нам потрібно, чи що ми нуждаємося. Дуже заботливий директор школи. Ми тут відчуваємо себе дуже добре, але хочеться додому. З дому дуже погані звістки. Зараз там йдуть інтенсивні бої. От, з моря нас обстрілюють градами і касетними бомбами. Дуже небезпечно. Людей в Очакові лишилося дуже мало. Тут у школі він був, його замінили, новий. А я люблю Україну, і прапор для мене святе. І я повісив сюди. Мене не завжди хочу, щоб я їх вів. То я хоч положив, а все ж з прапором. Пральня, душові кабінки, гаряча і холодна вода, матраци, перекуси та повноцінне харчування у сільській їдальні. Основний комфорт тут намагаються забезпечити переселенцям. Територіальна громада забезпечує трьохразовим харчуванням. Вони в їдальні їдять. Ну, а ми, відповідно, в свою чергу намагаємося забезпечити тут після обідній час трошки урізноманітнити і теж допомогти, чим можемо, для того, щоб після вечері до того, як йдуть до 10-ї години, бо це ще 6 годин, умовно кажучи, так, щоб теж мали щось таке, щоб смачненьке перекусити. Слава Богу, є багато людей, які готові допомогти, хочуть допомогти. Ще 14 осіб очікують сьогодні, завтра. Готуються і їх прийняти з душею і допомогти усім, чим можуть.